Ця війна буде коротка чи довга? Від декількох днів до півроку. Подальша тактика Путіна. Він буде далі бомбардувати міста? Буде. Путін – це ранений звір, який буде битися на смерть. Я дивлюся відео на цю другу армію світу, на це, як вони вбрані, взуті. Наші львівські безхатьки виглядають краще. Краще. Скільки ще треба вбити людей, щоб НАТО вступило в цю війну? Не вступить НАТО в цю війну. Будь ласка, треба, щоб ці все почули. Їде до Львова в Західну Україну. Наскільки тут безпечно? Удар по Львову і не приведе, Господи Боже, загибель дипломатії, оце вже може бути казус белі для НАТО. Ви бачите сенс у тих зараз переговорах? Це стануть на коліна, скажуть, ізвиніть, браття, заплатять репарації. І наскільки Путін здатний застосувати ядерну зброю? От заява про біологічну чи там хімічну зброю може бути зроблена для того, вони щоб мацають. Самим застосувати. Вірно. Путін як закінчить? Якби це путло завтра здохло, це різко поміняє ситуацію. І буде гаплик. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, ми з вами робили інтерв'ю 24 квітня минулого року. Так і було. Де ви сказали, що Путін неминуче нападе, що буде повномасштабна війна з бомбардуванням міст. Воєнна операція за класичними законами війни. На Київ знизу, на Харків, на Дніпро, на Запоріжжя. Господи, врятуй нас! Господи. Ну, а це можливо? Це можливо! Ніхто не вірив. Ну, мало хто вірив. А як розуміти те, що Єрмак говорить сьогодні, що вони до останньої хвилини не вірили в напад? До останнього не вірили, що це станеться, чесно скажу. Навіть, ви знаєте, що було багато інформації від із наших партнерів і так далі, але все ж таки ми не вірили. Люди, які мали цю розвідувальну інформацію, на превеликий жаль, не належать до тої когорти людей, в котрих є глибоке геополітичне мислення, правильні воєнні знання і якість аналітики. Це дійсно вони все будувалося на вірі. Вони, направду, не розуміли законів геополітики, а це дуже жорсткі і тверезі закони. Вони, направду, не розуміли менталітету нашого головного опонента, тобто путінської Росії. Ця війна буде коротка чи довга? На сьогоднішній день близько 200-тисячне угруповання агресора по факту є в Україні. Тобто ці 200 тисяч, які були розташовані вздовж кордону, вони всі зараз зайшли на територію? Абсолютно вірно. Тобто резерву нема? Резерв того підготовленого резерву, який вони готували півроку, стояв півроку. Починаючи з вересня місяця, от його вже нема. Угруповання вторгнення на цю хвилину повністю є на території України. Я довіряю цифрам нашого генерального штабу про те, що ворог перше, не досягнув бліцкригу. Саме на це вони робили ставку. Це відповідає дійсності. Тобто це правда, що хотіли так, за три дні взяти за Київ дні. І змінити владу? Абсолютно так? Вірно, відповідає дійсності. І якби, знову ж таки, не ті наші брати-американці, яких я дуже люблю, які накачали Україну протитанковими ракетними засобами і переносними зенітними ракетними комплексами за цей низький уклін, які нескінченно надавали і надають у цю хвилину дуже точну розвідувальну інформацію, і без неї ми би так успішно ворога не били, на цю хвилину ми зуміли у воєнному сенсі нанести ураження противнику десь в межах на 30%. Отже, наші офіційні дані кажуть, 12 тисяч загиблих. Є таке неписане воєнне правило, якщо є один загиблий, то орієнтовно від 3 до 5 є поранених. Давайте беремо найнижчу цифру, щоб самих себе не обдурювати. Отже, десь орієнтовно в межах 40 тисяч в них є втрат. Це близько третини, чи навіть може трошки менше. Згідно з класичною воєнною науки, будь-яка воєнна операція поділяється на наступні фази. Перше – це початок. Друге – це розвиток успіху, закріплення успіху, завершення. Якщо умовно 24.02 брати за початок, за нульову точку, то в моєму розумінні ми вже все добре зробили, ми розвинули успіх десь на відсотків 45-50, от в цих межах, не більше, не зачаровуватися. Цей успіх уже розвивається на нашу користь, але щоб настав перелом, потрібний нам, треба досягнути оцієї третьої фази закріплення успіху. Це має бути знищено не менше 70% особового складу і в першу чергу техніки противника. Чому наголошую на техніці? Тому що московський імперіалізм і їхня воєнна ментальність дуже специфічна. Ніде такого у світі більше нема.
Але навіть у найзапекліших тиранічних системах, яких знав світ, все ж таки солдат, офіцер стояв в куті. В куті, так, це теж люди, які йшли на смерть, воювали, але все ж таки людина була головною. А в цих навпаки, в цих техніка, божество. Легендарний танк Т-34, легендарний пістолет Макаров, легендарний автомат Калашнікова, легендарні ядерні ракети і так далі, і тому подібне. Людина не стоїть. Та зрештою, стара як світ, московська приказка, техніку спасай, солдат баби її ще наражають. Вловив. І пісня про Катюшу. Абсолютно вірно. Абсолютно. Не про людину, не про воїна, а про Катюшу, про, ну, про систему убивства, систему залпового вогню. От для того, щоб там щось почало клацати, і ми відчули, що у нас вже є стратегічна перевага над ворогом, нам треба ще знищити, тобто показники по особовому складу треба підняти до 100 тисяч разом убитих, полонених, загиблих. Не менше. Не менше. А техніки треба перепалити чи ще краще взяти, як трофеї. Трофеїв, як відомо, багато не буває. І обов'язково розвертати проти них. Отже, треба не менше 70%. А тепер проста математика. Якщо за 14 днів шаленої битви ми тільки вийшли на третину, то теоретично скільки нам ще треба? Ну, мінімум, рахуємо, так. Мінімум 10-12 днів. Мінімум. Це суто у воєнному, у воєнній складові. Це знову ж таки, якщо буде так, як зараз, а якщо він почне бомбити більше Київ, якщо він почне бомбити центр, все захід. Можливо. Все можливо. Тоді і буде інша картина. І все можливо. І мій цинічний розум не відкидає такий сценарій. Це може статися. Тому що ворог потерпів стратегічну поразку у перші дні. Це насправді стратегічна поразка. Ворог потерпів насправді феноменальну важку поразку в частині психології, тому що друга армія світу терпить поразку від якихось там укрів, бандерівців, нацистів. Слухайте, ну, але от я дивлюся відео на цю другу армію світу, на це, як вони вбрані, взуті. Наші на цю без хатьки виглядають краще. Краще, 100%. На цю техніку, на ці ешелони з маршрутками якимось, які вони сюди везуть. Що це взагалі таке? Але це не відміняє наявність у них кількості техніки та озброєння, і особливо боєприпасів, і особливо важких авіаційних бомб класу ФАБ-250, ФАБ-500. А я думаю, ми ще на порозі, і вони можуть застосувати такі важкі і страшні боєприпаси, як термобаричні і вакуумні бомби. Вакуумна бомба – це така дуже цікава річ. Падає бомба, вона зразу не вибухає, з неї виходить специфічний газ, він досягає певної точки атмосфери, самозапалюється, і всередині згорає все на 100%, і атмосфера сідає. Отже, щоб це все перемолоти, дякувати Богу, є чим молоти. Є. Є. Тобто є і достатня кількість джавелінів, є достатня кількість НЛО. Німці прокинулися, дали свої Панцерфауст-3, прокинулися, французи прокинулися, там уже підтягуються їхні протитанкові засоби. Є достатня кількість переносних зенітних ракетних комплексів класу «Стінгер», «Пьорун», наших «Ігла», «Стріла» ще на складах, дякувати Богу, збереглося для збивання тактичної авіації, але точка перелому не прийшла. От найстрашніше, що зараз з нами може статися, це впадання в ейфорію близької перемоги. Оце недопустимо. Плюс, персонально я, як експерт, я категорично проти оперативної паузи. Категорично проти. Що таке оперативна пауза? Оперативна пауза – це певне перемир'я, умовно, скажімо, на тиждень, на два, на три, чотири дні. Чому ви проти? Це тому ж дає нам можливість нам, але і їм підтягнути дає, але і їм сили. Дає, але і їм дає. Все ж таки в загальних кількісних показниках їх ще й досі більше. Не маю ні найменшого сумніву, що Путін проводить, ну не Путін, Московія, проводить прихоману мобілізацію. Не маю ні найменшого сумніву, що до кордону зараз стягуються нові десятки тисяч фаршу. Я вже їх не можу назвати людьми. А загальний потенціал їхньої техніки все ж таки на порядок вищий, ніж наш. Так ми маємо їх чим палити. І отут якраз є момент, що оперативна пауза – це ще перегрупування для них і психологічне. Оцього їм не можна дозволити. Нам важко, я знаю. Я всім співчуваю, всім нашим воїнам, але всім чекайте, нашим але психологічний стан їхній все гірше, а наш то все краще. Правильно, але якщо все ж таки наступить ця оперативна пауза, вони можуть зрозуміти, дійти до висновку, що ми зараз перегрупуємося. Ми свого, може, не взяли з першого сценарію, з першого ешелону, тобто ми не взяли своє з коліс, але ми обов'язково мусимо своє взяти, що Путін не може
програти в першу чергу своїй психології. Не може. Це ранений звір, який буде битися на смерть. Це відповідає дійсності. В його шкалі розуміння всієї картини світу, а зокрема України, от нас, не може укластися, що якісь там хохли по великому рахунку розбили і б'ють щодня найбільшу армію світу. Ну, другу. Так вони себе вважають, що вони друга, в нього це в голові вкластися не може і не вкладеться. Плюс, більш ніж упевнений, що до нього помаленьку починає доходити і дійде, що він абсолютний злочинець. І людина, котра приперта до стіни, загнута в кут, смертельно поранена, буде битися до кінця. Це факт. І для того, щоб дійсно нам досягнути переваги, нам, направду, треба щоденно їх бити. Невтомно, не зупинятися. Ми знаємо ситуацію, яка в Маріуполі, в Херсоні, в Харкові. Ну, Харків, принаймні, не оточений, так? А Херсон і Маріуполь, Мелітополь, вони, я так розумію, оточені. Чому наші воїни не заходять і не вибивають їх звідти? Ну, нам бракує сил, чи вони на Київ більше сконцентровані? Впаде Київ, впаде Україна. Це серце. Тобто всі сили сконцентровані? Головне всі. Головні сили сконцентровані все ж таки навколо Києва. Наші. І неприпустимо, і не може такого статися, що ворог Київ візьме. І моя думка, що не візьме. Бо знову ж таки, він кожен день губить стратегічну ініціативу. Але на цю хвилину, повторимо, ми дійшли до точки стояння в оперативному розумінні. Тобто відносна рівновага. Ми ще їх не подолали, але і вони вже не мають імпульсу на протиборство. Десь до 500 000 військ в нас вже є. Треба резерви готувати. І ця робота йде дуже активно, дуже якісно і дуже добре. Я західні не сумніваюся, партнери нам допомагають в цьому? В повному обсязі. У повному обсязі, тому я би хотів звернутися до всіх, хто десь там має якийсь негатив там до НАТО, чи зараз дуже багато експертів. Ну, на жаль, і на найвищому військовому політичному рівні звучить, що ми там охолоджуємося до НАТО, вони нам не допомагають. Це неправда. Якби не вони, якби не та прокачка у першу чергу протитанковими засобами, і поясню чому, бо зараз природа на нашому боці. Це у нас рання весна, всі дороги навколо, всі земля, скажімо так, є вологою, техніка ними рухатись не може. Вони рухаються тільки по дорогах, вони рухаються величезними колонами, і це, направду, наша стратегічна перевага. Тому що ми в себе на своїй землі, ми знаємо свої дороги. Нам, знову ж таки, скажу це. Нам допомагають наші брати-американці із системами наведення і з точною розвідувальною інформацією. Дорожня війна на нашу користь, на нашу. Ми рухаємося невеликими групами, у нас багато протитанкових засобів, і ми їх розстрілюємо як у тиру. Але знову ж, правда полягає в тому, що їх надто багато. Їх таки багато. Як ви оцінюєте взагалі воєнну тактику Путіна? Оте, що він оточує міста? По-справжньому місто взяти тоді, коли це змінити владу. Так, вони не мають своєї влади. Тобто, це є така часткова окупація, але своєї адміністрації сформованої. А вже тільки після цього можна говорити, що територія окупована, в них нема. Так. І знову ж таки, стратегічно нам на користь, що я і не бачу, звідки це їм взяти. Це не сталінські часи. Той мав 200 мільйонів ресурсу, цей немає. Вони були абсолютно твердо упевнені, що їм достатньо взяти декілька великих міст. Вони були абсолютно упевнені, що їх зустрінуть із квітками, із обіймами. І 2 дні тому прийшла інформація, що Путін підписав розпорядження про розслідування, куди поділися гроші через таких людей, як Владислав Сурков. Бачили інформацію? Так, 5 мільярдів. Які запевняв його, та, що тут п'ята колона працює. Чому стратегічно це на нашу користь? Не спрацювало. Вони вже воєнного потенціалу нанести нам ураження на цю хвилину вже не мають. Стратегічна ініціатива на наш бік. Вони дійшли до висновку. Треба сіяти хаос і страх. І паніку. Бо правда полягає в тому, якщо їхній розрахунок буде вірний, а я впевнений, що він і тут буде невірний, вони програють. Велетенська паніка людей, величезні маси людей можуть переламати ситуацію. Що масові бомбардування
знищення мирних мешканців, в його розумінні, спровокують масові виходи людей уже у бік української влади для пошуку компромісу. Моя версія цього уже не станеться, тому що озлоблення нашої нації вже на такій високій точці, що готові помирати, незважаючи ні на що, ні на що, і вже не готові пробачити ворогу те, що він робить. В підсумку, от я вам скажу так точно, на 100%, от гарантую. Теперішня форма Московської імперії приречена на поразку. Це станеться. На жаль, це не буде швидко, але це станеться. Є всього два моменти. Ціна, яку ми підсумково будемо платити, ми і так уже високо платимо, але, на жаль, це ще буде тривати. І загальна шкода, яку вони завдадуть, не тільки нам. Тому що сценарії умовного нанесення удару по колективному заходу теж треба розглядати, і вони мають право на життя. Якою, на вашу думку, буде подальша тактика Путіна? Він буде далі бомбардувати міста? Буде, тому що вони по-іншому мислити не вміють. Вони, коли не можуть взяти ворога зброєю, тобто, коли армія не може перемогти армію, вони вдаються до масового терору. Чому він зараз концентрується на Маріуполь, Херсон, Харків, от ці міста і завдання максимум Мілітополь. Не реалізоване і не буде реалізовано. Київ не впаде, я вже цьому впевнений, а коридор до Криму потрібний. Чому він не пішов повномасштабною війною в 2014 році, коли не було нормальної армії, коли він справді міг нас взяти дуже голими руками? Ми забуваємо важливу історичну деталь. 14-й рік стався на фоні Майдану. Майдан теж було раптове явище навіть для них. Відривання Криму і створення ОРДЛО і тоді заходження вже в Україну, для них це також було з коліс. Вони, до речі, це теж готували, але десь на 15-16-й рік. Тобто і ми не були готові, і вони, в принципі, не були готові до повномасштабної війни. І так. Про Одесу хочу вас запитатися. Вистоїть. Але поки що він Одесу не наважується брати. Чому? Дуже проста стратегічна, навіть не стратегічна, а тактична ситуація. Щоб взяти Одесу, треба прийти Миколаїв. А з моря? А з моря там уже так все заміновано, що це буде м'ясо, нещадне м'ясо. Плюс ми ще не використовували наші Нептуни, їх небагато, якихось там, може, їх є 12-18, не знаю скільки, але пару дивізіончиків, вони точно є, вони точно мають дуже хороші від наших друзів наведення. І як тільки той великий десантний кораблик попробує, і вже буде зрозуміло фактично, що він йде на десантування, і буде гаплик. А чому вони це раніше не зробили, в перші дні? Що? З моря не пішли на Одесу. Погода. Треба розуміти, що великий десантний корабель, він відкриває док, там техніка і люди, для нього потрібне спокійне море. Угу. Якщо має, там були шторми, так? Так. Навіть не шторм, це не зовсім шторм у класичному розумінні цього слова, але корабель підходить майже під суходіл, але не повністю. Угу. Є певна зона від 50 до 150-200 метрів, в залежності від глибини коси, до якої він може підійти. Далі, плаваючи БТРи, там особовий склад, виходять на суходіл. Якщо його хитає, док відкрили, він утопився. Крапка. Плюс узбережжя заміноване так, що я не... Тобто їм для того, щоб розмінувати узбережжя, треба здійснювати великі артилерійські залпи, масовані. Розумієте? А як тільки відбудеться перший великий артилерійський залп із їхнього боку по нашому узбережжю, не маю ні найменшого сумніву, що Нептунчик прилетить. То я так розумію, що Одеса, в більш-менш безпеці, так? Вона, там уже нудьгують хлопці, рвуться в бій. Ще не забуваємо, що є придністровський Черяк, він є. Його поки що не чіпають, на мій погляд, чому? Як тільки відважиться, нам вистачить тих сил і засобів, щоб його зачистити. Тоді молдавани нам поставлять пам'ятник, і ми їм повернемо цілісну територію. Але є нюанс, там велетенські склади зброї, які нам попадуться як трофеї. Велетенські. І якраз того всього, що нам треба. Зрозуміли, чому не відважуються з того боку наступати? Бо їх там уже не так багато. Уже всі розуміють, і вони там розуміють, що як вийдуть з Придністров'я, то тому воєнному угрупованню, якому вийде, воно не проживе більше 2-3 днів, а тоді вже ми повинні мати повне моральне право туди зайти і все, що нам треба, взяти в своє розпорядження. Де є точка неповернення? Для Путіна, і коли вона може настати? Вона може настати від декількох днів до півроку.
єдине, що можу сказати, точно про Путіна. Точно про Путіна. Він не здасться. Оце гарантую. І мене ніхто в протилежному не переконає. Чи може бути двірцевий привід переворот? Може. Я відводжу такий сценарій, це може статися. Причому двірцевий переворот може бути як у частині військових, що його, до речі, під загрозою персонального життя. Путін може зробити його цапом від вбивайлом. Питання, хто перший кого вдарить. Чи Путін Шойгу, чи Шойгу Путіна. Історія знає такий випадок. Берія зрозумів, що він під прицілом, що Сталін ось-ось його прибере. І я прихильник версії, що Берія прибрав Сталіна. Правда, Берія недооцінив Хрущова. Хрущов тут же прибрав Берію. Це класика їхньої боротьби за владу. У них так завжди було. Якби це путло завтра здохло, це різко поміняє ситуацію. Але не в абсолютному сенсі. Найбільше зараз людей хвилює – це закрите небо. От всі, і Зеленський благає закрите небо над Україною. І люди не розуміють, чому цього не робиться. Поясніть. Поясню. А можна я вам задам питання? А як ви розумієте, закрите небо, от що це? Ну, збивати літаки з території країн, яких? Партнерів. Яких? Польща, наприклад. Польща – член НАТО. Член. Ракета, котра вилетить з Польщі, і зіб'є літак над Україною, це вже є акт прямої агресії блоку НАТО проти російського літака. Хочемо ми цього чи не хочемо? Це факт. Це факт. І це Путін в обов'язковому порядку потрактує як напад на Росію. І знову ж таки, і не просто потрактує, а скаже всьому своєму народу, який ось-ось має упасти у прірву колапсу, він туди упаде, та я борюся із світовим злом. Вони на нас напали. І біда полягає в тому, що той темний нарід його підтримає. Ви ж розумієте, що воювати з НАТО він не здатний. Тобто він може говорити багато, лякати, блефувати. Всі казали, що блеф, що він нападе на Україну. 99,9% експертів казали, що блеф, що він нападе на Україну. Що він блефує, що ніяких ракетних бомбових ударів не буде. Що куди? Що до Львівської області долетять калібри? Ну, що це ж серйозно? Це Східна Європа? Ну, це 21 століття. Це сталося? Сталося. Якщо не закривається небо, то що можуть, чим можуть нам допомогти наші західні партнери? Ну, вони навіть винищувачі не можуть дати. Знову ж таки, це елемент винищувачі. Знову ж, давайте дивитися тверезо на процеси. Колективний Захід в свій бік казус беллі, розумієте, причину для війни Путіну не дасть. От хочемо ми цього чи не хочемо? Я не сумніваюся у якості розвідувальних даних наших братів-американців. Я більш ніж упевнений, що вони дуже достовірно і дуже добре знають, що відбувається у середовищі Путіна. От коли вони самі дійдуть до розуміння, що колективний Путін розпадається, що одна персона залишається сама з собою, і що вже можна подавати таку зброю, вони це зроблять. Але на цю хвилину колективний Путін поки що ще не розпався. Приведу того самого Гітлера. З Гітлером у бункеру разом лягли Мартін Борман, Людвіг Гімлер, Йозеф Геббельс тут взагалі поза межами осмислення перебив своїх дітей, свою дружину, а потім застрелився. Чи прийняв сміття на стикалі, вже деталі не пам'ятаю. Розумієте, колективний Гітлер не розпався, колективний Гітлер загинув. Колективний Путін, особливо його середовище, оцей Шойгу, Бортніков, Патрушев, Нарешкін, вони ще не посипались. Розумієте, це злочинці, котрі приречені на смерть. Це правда. Приречені на поразку. Це теж правда. Вони гарячково шукають вихід, як для самого Путіна, так і для самих себе. Питання, чи цей вихід вони знайдуть, я не знаю. До речі, варіант перетворення в Росії після поразки в Україні на таку собі своєрідну Північну Корею з повним залізним до того йде занавісом і з живим Путіним ще років на 30 цілком можливий. Це не можна виключати. Розумієте? Тому я і не годую себе ілюзіями, от я себе не годую, що нам можливо зараз отримати великі наступальні озброєння, а винищувачі чи тактична авіація, там Су-25, Су-24, це вже наступальне озброєння. Ну, а чим вони можуть зміцнити наше ППО? Наше ППО на цю хвилину зміцнене по максимуму, як тільки можна було. Тобто переносних зенітних комплексів для збивання у ближньому радіусі
дії до 5 кілометрів, у нас більше, ніж достатньо. Правда полягає в тому, що нам не вистачає закрити велике небо. Скільки ще треба вбити людей, щоб НАТО вступило в цю війну? Не вступить НАТО в цю війну. Будь ласка, треба, щоб всі все почули. Треба, щоб всі все це почули. НАТО у війну повноцінно не вступить. Вони вступлять в цю війну виключно тоді, коли буде створений казус беллі для Путіна, і Путін сам у прямий воєнний спосіб ударить по НАТО. Тоді так. Отак буде. Добре, чим вони можуть нам зараз ще допомогти? Та роблять все від них залежне. Не забуваємо, 5800 санкцій прийнято за 2 тижні. Давайте поговоримо про ці переговори, які зараз йдуть між українська влада і агресор. Зараз от офіційний Київ устами президента Зеленського і депутатів від «Слуг народу» дав зрозуміти, що готовий розглядати так звані гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Туреччини і, три крапки, Росії, країни-агресора. Що це взагалі таке? Як таке взагалі можна озвучувати і розглядати? За підсумками цієї війни можливий тільки один переговорний процес – Женевський. Що означає Женевський переговорний процес? Таке є у дипломатії неписане правило, що де звучить слово «Женевський», там присутні англосакси. Попередній президент Петро Олексійович Порошенко під час Дебальцевської операції у 2015 році добре розумів, що з Путіним за один стіл переговорів сідати не можна. Він зумів посадити Оланда і зумів посадити Меркель. Не найкращі гарантери, але все ж таки. Іншого варіанту, як за підсумками війни сідати за стіл переговорів, немає і не буде. Але за ним не може бути двостороннього підписання будь-яких документів. Тільки широкий міжнародний, де в обов'язковому порядку мають бути присутні англосакси. Назву поіменно. Найкращий сценарій для нас – це коли будь-які документи, чи в режимі перемир'я, чи в режимі зупинення війни, мають підписувати наш президент, хтось із боку Росії не впевнений, що це буде Путін, Джо Байден, Джонсон, Макрон і Шольц. Що далі можна так для краси взяти Дуду і взяти когось із прибалтійців? Інший сценарій є некоректним і неправильним, і цього допустити не можна. Але ще я вважаю, що не уявляю собі, за яких обставин мега-нарцис Путін може сісти за стіл переговорами із Зеленським. От поки що я цього не розумію. Ну, а взагалі ви бачите сенс у тих зараз переговорах? Дивіться, переговорний процес має йти. Він має йти, тому що і в московської дипломатії викривлена реальність, це правда, і сам процес проговорювання цих важких моментів має відбуватися. На які поступки Україна взагалі могла би йти? Тепер на жодні. А тоді, знову ж таки, питання, який сенс в переговорах? Дипломатичний процес має відбуватися. Тобто процес заради процесу Абсолютно виходить? Абсолютно вірно, так є. Пане Петре, а що ви знаєте про цю історію з Кирєєвим? Не таємниця, що зараз десятками в українській державі іде відкривання консерв і їхньої агентури і на найвищих рівнях в тому числі. Це не таємниця. Ну, якщо повернутися от до тих переговорів про ці гарантії безпеки, взагалі хтось може нам в цій ситуації давати гарантії безпеки? Ні, жодних. Наша гарантія безпеки – це воєнне ураження противника. Все. Проста формула. На вашу думку, влада може все-таки піти на певні поступки, думаючи, що краще поганий мир, ніж хороша війна? Вони перейшли всі можливі лінії. Усі. От усі, які можна перейти, вони перейшли. Те, що вони робили у Маріуполі із пологовим будинком, навіть нацисти такого не робили. Країни НАТО це все бачать, вони могли би, ну, як аргумент вступу у війну, казати, що не це геноцид. Поки що не вступлять. Точка для них не прийшла. Тобто навіть аргумент геноциду не є для них переконливим. Ядерний жупел набагато більший. Ті втрати, які ми зараз несемо, вони для нас болючі, страшні і просто люті. І мене серце близу цією душею. Але в порівнянні з обміном ракетно-ядерними ударами є пропорція втрат? Ну, ви вважаєте, що такий удар можливий? Можливий, абсолютно. До цього всі готуються. Ну, на підставі чого ви так вважаєте? Ми трошки знаємо історію. Якби Гітлер мав ядерну бомбу, він би її застосував? Думаю, що так. Неминуче. Тому гарантії, що ця людина цього не зробить, немає жодних, коли Штур зрозуміє, що загнаний, і все його середовище. І ну, він же ж розуміє, що він загине також. Та й що? Ну, а й що? А, ну, а, ну, але він а за своє життя... Слухайте, він сидить чекайте, за 10 метрів, боїться, що його вб'ють, і так, він за своє життя дуже переживає. Все вірно, але є точка перелому.
є точка перелому. Гітлер теж був мега-нарцисом, але коли взнав, що Муссоліні повісили, він знав, що це сталося, і як збиткувалося над тілом Муссоліні, і зрозумів, що воєнних засобів для перемоги немає, він покінчив з собою. Це історичний факт. Білорусь зараз яку бере участь? От як ви бачите? Один злочинець Лисенький приставив пістолет до скроню злочинцю вусатому і вистрелить, якщо той не буде його слухатися. А якби армія Білорусі вступила, це би мало якесь критичне значення, ну, чи ні? Плюс 17 тисяч сухопутної компоненти важко. Маємо розуміти, що вони, якщо і вступлять, то вони вступлять у напрямку Києва, бо там більше розгалужені дороги. Тут трошки буде галицького егоїзму, сюди до нас важче, бо всього дві дороги. Та, що на Шач і та, що на Радехів. Не маю ні найменшого сумніву, що там на підходах, на півночі, там вже все є, що треба з нашого боку. І територіальна оборона, і всі необхідні засоби. І сюди їм зайти в рази важче. Бо нагадаю, війна дорожна. В сухопутній частині війна дорожна, війна не польова. У нас немає суцільної лінії оборони. У нас є джерела спротиву і нападу, і на цю хвилину все відбувається у маневровому аспекті. Всі бої зіткнення – це не зіткнення за такою простою схемою стінка на стінку. Це маневрові. Це бокс. Зійшли, вдарились. Не вірте оцим картам, де багато тих червоних плям. Це неправда. Нема великих захоплених територій. Є великий рух ворога дорогами. І наразі ця тактика є на нашу користь. Як ви оцінюєте заяви Росії про те, що Україна виготовляє біологічну зброю? Ще один казус беллі. Більше того, оцей аспект проговорювання хімічної зброї може бути сигналом, що вони готові її застосувати. Тобто заява про біологічну чи там хімічну зброю може бути зроблена для того, щоб самим застосувати. Абсолютно вірно. Так, вони мацають. Багато хто з східних регіонів, де бомблять, з Києва їде до Львова в Західну Україну. Наскільки тут безпечно, от на вашу думку? В рази безпечніше, ніж там. Але маю нагадати, що у першу ніч на Львівську область по Львівщині прилетіло 4 ракети. Калинів, Броди, Буськ і Івано-Франківськ. І Чернівці, там, де авіаційні частини наші, ну, це і бойові частини. По військових об'єктах, чи, так? Чи, можливо, по цивільних. Ну, якщо вони це роблять там, то чому не можуть тут? А от, власне, чи можуть? На мою думку, Львів поки що у відносній безпеці, бо тут вся світова дипломатія. В нього ж таки спеціальна операція. Оце вже, от дивіться, до якого ми цікавого дійшли аналітичного прогнозу. Удар по Львову і, не приведе, Господи Боже, загибель дипломатії, оце вже може бути казус белі для НАТО. Тобто ви вважаєте, що все-таки Львів наразі, наразі у безпеці? Наразі їхній ресурс не безмежний. Калібри, високоточні ракети, які стріляють від 50, в залежності до модифікації, там близько десятка модифікацій, до 2500 кілометрів, у них практично закінчилось. Залишився недоторканний запас. До речі, правда полягає в тому, що коли російський фрегат із Чорного моря здійснив 8-ракетний залп калібрами по Вінниці, це теж поки що для мене немає логічного осмислення, чому вони це зробили, не розумію. Путін був в страшенній люті. Уже навіть 8 ракет класу «Калібр» для них уже дефіцит. У них вже закінчуються навіть «Іскандери». І головною розвідувальною ознакою того, що в них вже є проблеми із ракетним постачанням, це те, що вони починають підтягувати так звану точку «У», яка стріляє на 120 кілометрів. І це розробка 70-х років. Це не те, що зброя вчорашнього дня, це зброя позавчорашнього дня. І якщо, умовно, ми не маємо засобів, щоб досягнути «Іскандер», котрий стоїть у Білорусі, бо це 500 кілометрів, то точку «У», от тут уже починається вогнева гра. І в нас є точки «У», і в нас є якісь певні запаси ракет, що і ми їх можемо досягнути. Тобто, образно кажучи, він буде економити, так? Так, факт. І наскільки Путін здатний застосувати ядерну зброю? От я хочу від вас почути таку відповідь однозначно. Однозначно здатний. І він здатний по Україні її застосувати? По будь-кому. Питання, в яких масштабах і якого типу зброя. Знову ж таки, якщо вже говоримо про ядерну... Є тактична і є стратегічна. Стратегічна, щоб ми розуміли. Всі стратегічні. Те, що стоїть в землі, в шахтах, його
це так звані СС-24, СС-18 з дальністю польоту ракети до 11 тисяч кілометрів, вони дуже особливі. Вони заточені під конкретну ціль. От як його будували, ракету туди вставили, то вона заточена строго на США. Строго. Є ракетоносці, човни підводні. Їх є 5 класів. Там Антей, Борей, Кальмар, Кондор і так далі. Не будемо вже вдеталізуватися. Вони мають ракети в себе, це називається в животі. Вони плавають в океанах. Теж різна дальність стрільби, там від 6 до 9 тисяч кілометрів. Ці вже можуть стріляти будь-де. І є стратегічна зброя, там Тополь-М, Ярс. Це великі важкі автомобілі, які цю ракету возять по території, теж можуть стрільнути будь-де. А є найнебезпечніше, ми вже це згадували, ракетоносці авіаційні. Авіаційні. Ці можуть стрільнути будь-куди. Це стратегічні чи тактичні? Це стратегічна зброя. А тактична зброя – це артилерійська установка, скажімо, 2С7М «Малка» на основі 2С7 «Піон». Це снаряд 203,7 калібра. Ну так, ну це трошки більше, ніж пляшка шампанського. Ну, в три, ну так подібне, як на пляшку шампанського снаряд. От там може бути ядерний боєзаряд. І установка реактивний міномет 2С4 «Тюльпан» 240 мм теж може стріляти ядерним боєприпасом. Якщо таким вистрілить Путін в Україні, які будуть наслідки? Суто, щоб, як то кажуть, із вогневого ураження, вони вже не такі і катастрофічні. Поясню. На Хіросіму і Нагасакі у 45-му році, в 8-го, якщо мені пам'ять не зраджує, чи 6-го серпня, скинули, ну, спочатку одну бомбу скинули, потім через якийсь час другу. Оця бомба мала 10 кілотон. Це 10 тисяч тонн звичайного, еквіваленту звичайного тротилу. 10 тисяч тонн. Якщо умовно, у нас є вагон звичайний, так? Це десь у межах 40 тонн, так? 10 тисяч ділимо на 40, скільки буде? Десь 200 приблизно, 200 з копійкою, так? 250. От 250 вагонів вибухівки. Уявили собі? 250. Оце приблизно 10 кілотонн. Ці дві бомби знищили два міста. Але тут також є дуже багато нюансів, бо перша бомба вибухнула як ядерна всього на 40%. Технологія не досконала, бомба перша, 60% просто згоріло. Стандартний артилерійський ядерний боєприпас – це в межах 2 кілотонн. Це у 5 разів менше. Він, насправді, оця вся ядерна артилерія розроблялася в Радянському Союзі, щоб проривати, от умовно, в тодішнього ворога НАТО. Є забетоновані капоніри, суцільна лінія оборони, суцільна, не так зараз маневрова, а суцільна лінія оборони, то вони призначалися до того, оці тактичні ядерні боєприпаси, щоб на відстані до 40 кілометрів, якщо це активно-реактивний снаряд, розбивати ці бетонні укріплення. Тобто це не є вже аж така страшна зброя тактична. Але в суто у психологічному сенсі воно має... Умовно кажучи, її випускають на якесь місто в Україні. Ну, це умовно 20 артилерійських залпів. 20. Звичайних. Але є інші аспекти, насправді небезпечні. Чорнобильська знеструмлена. Це їхня робота. Наскільки це небезпечно? Реактор – це неймовірно захищена річ. Там треба десятки тонн боєприпасів, щоб його підірвати. Але от умовно могильники, які там є, і підвищення радіаційного фону може мати певний ефект. Але знову ж таки... Який ефект? Якщо... Панік. А яку шкоду воно може нанести людині? А яку шкоду наніс сам Чорнобиль? Чи завдало шкоду здоров'ю населенню? Завдало. Але ми є. Я ще один приведу приклад. Такий дуже... Зараз його дуже люблять приводити, бо те, що відбувається в Україні, чимось нагадує фінську війну 1939 року. Так? Фіни втратили, ну там дискусія, історики ту лінію малюють дуже цікаво, ну ніби як 20%, 15% своєї території. Це багато. Але фіни є. Правильно? Процвітаюча, заможня, самодостатня нація, яка подала заявку на вступ у НАТО.
розумієте мою іронію? Що нам зараз важливо? Нам будь-якою ціною втримати свою державність. Нас вибору нема. Якщо ми зараз, не приведи Господу, ми потерпимо поразку, ми її не потерпимо. Навіть мій цинічний розум, який не любить оптимізму, не любить, я не оптиміст, каже, що ми переможемо. Який ви бачите сценарій закінчення війни в Україні? Він простий. Перебити фізично усі сили, котрі є на території України, або взяти їх в полон. Перенищити усю техніку, котра є на території України, або її взяти як бойові трофеї. Іншого сценарію персонально я побачити не можу. Проміжної точки не існує у принципі. Але тут є декілька небезпечних деталей, які маємо розуміти стратегічно і маємо зараз трошки подивитися у велику перспективу. Навіть якщо це стається, а це станеться, допоки не буде зруйнований Карфаген у вигляді московського імперіалізму, ми ніколи не видихнемо. Ніколи. Пауза може бути на 5, 10, 20 і навіть 30 років. Це можливо. Але якщо оцей великий гігантський монстр не буде фрагментований на 15-16 держав, а то й 20, і не буде позбавлений ядерної зброї, тобто сьогоднішня Московська імперія має стиснутися до території Івана Грозного, це 16 століття, це і так буде велика держава у межах 1 200 000 400 000 квадратних кілометрів, там має бути населення не більше 70 мільйонів, не інакше, бо якщо оце і надалі їхнє залишиться, я поясню чому. Що насправді дурманить голову московському імперіалізму? Дармові ресурси. Дармові. Нафта, газ, золото, діаманти, ліс і так далі, і так далі. Плюс їхня історична традиція імперіалізму, а вони ніколи не жили інакше, як імперська держава, там, де пальчик московського імперіалізму доторкнувся в будь-якій світовій точці, особливо в сусідніх, там нескінченна війна. Нескінченна війна. Це така реальність. І я вже це повторював і не раз. Вони добре зрозуміли, кого треба взяти, щоб імперія жила. Нас. Без нас вони теж неможливі. Це правда. Це другий аспект аналізу, друга складова, яку треба зрозуміти. Бо якщо цього не станеться, я вам розкажу, що буде. На 100%. Стануть на коліна. Скажуть, ізвініть, браття, заплатять репарації. Ну, по сценарію. Якщо цього не станеться, чого вмитимо вас? Розпаду. Ага. По сценарію. Через 20-30 років з'явиться новий колективний Путін. Немає значення, з яким він буде прізвищем. Навіть якщо Навального, умовно, зараз випустити її з тюрми, вони відійдяться ніжками Буша. Це вже було в 91-му році. І потім знову згадають. Дами великі. Ловите оцю стратегічний аспект. По-іншому ніяк. Ну добре, а розвалитися вони повинні під впливом чого? Оці санкції, які зараз застосовані, вони допоможуть? Вони повернуть їх у кам'яний вік, тільки це буде не зараз. Чи допоможуть і будуть сприяти розвалу? Будуть. Але, направду, от що надскладне в аналізі, от ми вже про це говорили, це ядерна кнопка. От де має відбутися той момент, коли ті люди, котрі можуть її натиснути, будуть від неї відсунуті. Ви щоб розуміли, це 7 людей має прийняти так, рішення. Путін сам рішення не приймає. Це ціла процедура, вона дуже складна. Там велетенська кількість рівнів захистів. Путін не може подзвонити, умовно, на ракетоносець класу Борей, який десь там зараз є в Атлантичному океані. Він там точно є. Подзвонити командиру ракетоносця і сказати там: полковник Іванов, огонь. Він цього не може зробити. Загальносвітова турбулентність наростає. Те, що відбувається і вже по факту відбулося в Україні, дозволяє нам зробити всього один, на жаль, сумний висновок. У найближчі десятиліття світ не стане безпечним місцем. Якщо умовно з часів Другої світової війни, хай важко, війни були, там Ірано-Іракська війна, 80-88 рік, мільйон загиблих, там ще перед тим Корейська війна, потім В'єтнамська. Тобто цих війн було безліч. Але насправді світ рухався до якоїсь певної гуманізації. Оцю третю складову війни людство не вирішило. Дві перші вирішило. Це інфекції, науково-технічний прогрес, розум дозволив нам перемогти бактерію. Тобто зараз вже таких масових загиблих від холєри, тифу, чуми,
віспи немає, проблема голоду, також майже вже немає людей. Вони є, їх доволі ще багато, але це скоріше через погану організацію урядів і країн, але не через можливість забезпечувати людей харчування і проблема війни. От, на жаль, у цій третій частині Путін знову повернув цивілізацію назад. Який сенс цієї війни? Влада над світом. Влада над світом. У світі був, є і буде пан. Хочемо ми цього чи не хочемо? Питання, який він? Невже Путін вирішив, що війною чи навіть перемогою над Україною він може уже сподіватися на всесвітне панування, уже маючи ні. Америку, маючи Китай, уже ні. Тут маючи якраз, Євросоюз? Бачите, от його прорахунок. Він вважав, що цією швидкою спецоперацією він повалить уряд і поверне Україну. Бо для того, щоб відновити імперію, так як на собі її бачать, треба Україну повернути. Уже все пізно. Пізно. Крапка. По-іншому не буде. Їм кінець. Їм кінець. Якщо не зараз, то через 20 років. Сценарій Північної Кореї. Тобто Путін вже програв. По факту. Крапка. Питання шкідливості, яку ще вони завдадуть, не сумніваємося. І питання нашої витривалості, в який спосіб ми збережемо свою державність. Мусимо тверезо сказати, якась точка, умовно, ми їх викинемо за межі, але залишиться проблема у Криму, може бути. Може бути. В інший спосіб вирішити проблему ОРДЛО, окрім воєнної, уже нема. Тобто ОРДЛО ми можемо повернути, а Крим ви сумніваєтесь? Сумніваюся, бо це тут уже тільки воєнна операція. А в москалі вони унікальні люди, вони зараз програють, вони зараз без хатки, але як тільки у них там клацне сакральне, що наш, ну, Крим наш і все, отечественна війна. Ого. Тим не менше, є інформація, що ФСБшники продають нерухомість в Криму масово. Прекрасно. І Крим повернеться. Питання, в який спосіб, як коли. Всі диктатори погано закінчували. От як ви думаєте, Путін як закінчить? Я хочу, щоб тяжко мучився, щоб своїм блюватинням захлинувся і довго так як Сталін, то й довго мучився. Отакої смерті я йому зичу. Байден сказав, що Путін вбивця. Ми розуміємо, що ця людина дає накази вбивати там українців. В Україні українців, в Сирії сирійців і так далі, в Грузії грузинів. Тобто він вбивця. Він вбив вже багато людей. А от мені цікаво, ці люди, які звичайні військові, які, наприклад, розстрілюють машину з сім'єю, яка втікає з Маріуполя і вбиває там молоду родину з дитиною, чи ці льотчики, які вилітають і бомблять пологовий будинок. Що в головах цих людей відбувається? То саме, що в голові Путіна, ми про це вже говорили. Колективна ідентичність. Їхній імперіалізм колективний. Ми це вже проговорили. Вони ніколи не мали іншого наративу, крім імперії. Всі вокруг враги. Ці жінки в пологому, так, це теж вороги імперії? Це майбутні бандерівці і нацисти. От знову ж таки, повторимо, вони не гуманізувалися. Тому треба, щоб вони розпалися. Бо інакше, іншого способу гуманізації оцього етносу не існує у природі. От не існує. Мені ніхто не переконає, що Росія при тому вигляді, якому вона є, може бути нормальною цивілізованою державою. Не може. Не буде. Карфаген має бути знищений, виорений і засіяний сіллю. Ну, не в прямому розумінні цього слова, а в переносному. Не інакше. І ще десятиліттями, так як німці, як нацисти. Денацифікація. Десятиліттями. Не буде по-іншому. Бо поки оця оце дармове багатство, яке на них звалилося, не то завдяки Господу Богу, не то завдяки сатані, доки воно їм буде дурманити голову, вони не протверезіють. Не буде. Не буде. Крапка. Дякую, пане Петре. Ну все, слава Україні, ми Героям переможемо. Слава, неминуче, лиш концентрат здорового глузду і сили духу. Не інакше.